Купівля житла – це важлива подія, яка вимагає від покупця максимальної уваги та обережності. Адже, на жаль, не поодинокими є випадки шахрайства у сфері нерухомості. Перш ніж купувати житло, у випадку, якщо це новобудова або будинок ще будується, необхідно звернути увагу на наявність дозволу на виконання будівельних робіт у забудовника. Це можна зробити на офіційному сайті Державної архітектурної будівельної інспекції України у відповідному розділі. Також з метою перевірки репутації забудовника рекомендуємо пошукати судові справи за його участі у реєстрі судових рішень і вникнути в суть цих справ, які є відкритими. У випадку укладення договору радимо уважно перечитати всі умови, звернути увагу на наявність таких умов, як термін закінчення будівництва, здачі в експлуатацію, відповідальність забудовника, порядок розірвання договору і повернення коштів. Ризикованим також є купівля нерухомості на аукціонах, де продаються квартири, які є конфіскованими або арештованими. Наслідок таких угод ви можете потрапити у тривалі судові процеси із колишнім власником нерухомості. У випадку, якщо інтереси власника представляє особа на підставі довіреності, рекомендуємо перевірити, чи не є ця довіреність підробною. Для цього слід зустрітися з власником або якимось чином з ним зв'язатися і перевірити, чи дійсно він видавав довіреність на реалізацію житлового майна. Також може мати місце підробка документів власників. Тому уважно перевіряйте паспорт, ідентифікаційний код, документи, що підтверджують право власності на житло. Зверніть увагу на форму власності, а також на кількість власників. Також рекомендуємо перед будь-якою операцією з житлом отримати витяг щодо цього житла із реєстру речових прав, де буде зазначена вся актуальна інформація на момент отримання витягу. І на сам кінець, ніколи не давайте кошти наперед. Вимагайте укладення попереднього договору або завдатку, які посвідчуються нотаріусом. У випадку, якщо ви все-таки потрапили в пастку до шахраїв, терміново звертайтеся до поліції з письмовою заявою або телефонуйте за номером 102. Чим раніше ви повідомите про злочин, тим простіше поліції буде його розкрити і повернути вам кошти або майно.